З початку року деякі молочні продукти на ринку подорожчали майже в два рази. Наприклад, ціна на вершкове масло на слов'янських ринках сягає 55 гривень, а сир – 54. Для порівняння, кілограм вершкового масла в Макіївці сягає до 70 гривень. Покупці зізнаються, що з нинішніми цінами у виборі продуктів доводиться себе обмежувати. Сир і творог ми в основному і покупаємо. Це дорого. Раз у місяць, то коли вже сильно хочеться. Тому що ціни кусаються. От творог я раніше брала на ринку на руках по 12, а зараз по 17, навіть по 25. Зараз не кажуть, що буде повищатися, поки тримається. Коли два місяці піднялися ціни, поки так і тримаються ціни. Продукти дорожчали не випадково, кажуть економісти. За нинішній рік прожиточний мінімум для населення збільшився на 53 гривні. Підвищували раз на квартал. У цей же час починали стрімко зростати ціни на молоко і м'ясо. Знаючи, що у покупців додається кілька гривень, постачальник не втрачає можливості заробити. Тому в наступному місяці регіон чекає новий стрибок цін. У грудні прожиточний мінімум з 907 збільшиться до 922 гривень. Говорити про те, що з увеличенням прожиточного мінімуму зразу уже возрастут цены на основные продукты, ну, наверное, правильно. Но все зависит прежде всего не от государства, а от поставщиков, от тех, кто реализует эти продукты. Естественно, они видят, что увеличивается доход населения, увеличивается способность потребительское население. Підвищення буде, запевняє в інспекції з контролю за цінами, але не заперечують, що вже сьогодні вартість деяких продуктів доводиться стримувати. Особливо складна ситуація з сиром, вершковим маслом та сметаною, адже витрати на переробку молока за останній місяць зросли майже в два рази. Сьогодні сировинна база, вона не відповідає спросу. Спрос переробників росте. На переработку молока, а предложение от хозяйств пока еще, к сожалению, это связано и с сезонным фактором прежде всего, и все-таки с тем, что у нас сократилось поголовье крупного рогатого скота, которое производит молоко. Над тим, як підтримати сільськогосподарських виробників, працює уряд. Головне завдання – отримати якомога більше продукції для переробки. Не буде дефіциту – не буде нових цін. А ось під час новорічних свят і ціна на продукти буде святковою, завищеною майже у два рази.